В зоні АТО напружене становище. За ніч 30 обстрілів. Бойовики били по Донецькому напрямку і відкрили вогонь у напрямку пункту перепуску Новотроїцьке. Тож прикордонники змушені були його закрити. З нами наживо зі сходу Борис Сачалко. Борисе, чи відновив роботу перепускний пункт? Добрий вечір, Віта. Насправді перепускний пункт Новотроїцьке, що на трасі Донецьк-Маріуполь, не працював близько години. Власне, терористи цілилися не так по КПП, скільки дещо поруч, але міни падали саме на перепускний пункт. Загалом лягло близько 11 мін. Маємо вже реакцію очільника Донеччини. Той заявив, що у випадку, якщо обстріли продовжуватимуться, то доведеться вдатися до жорсткіших заходів. Так, наприклад, можуть перекрити взагалі рух на цьому КПП, а це є один із небагатьох перепускних пунктів, який з'єднує непідконтрольну територію України із територією України, яку контролює українська влада. А маємо ще одну неприємну новину із Луганщини. Там страшне ДТП за участі військових. Це визнали навіть у штабі антитерористичної операції. На Луганщині на автомобільному шляху Сєвєродонецьк-Новоайдар вчора сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох вантажівок, цивільної та військової, яка перевозила українських військовослужбовців. Внаслідок зіткнення загинуло двоє осіб. Це пасажир цивільного автомобіля, а також жінка, військовослужбовець. В обласній адміністрації поточнили, що винним в ДТП є водій саме цивільної вантажівки. Він виїхав на зустрічну смугу. Окрім двох загиблих, ще є восьмеро поранених, семеро із них військовослужбовці. Стан деяких із них тяжкий. Ну і, власне, щодо бойових дій в зоні антитерористичної операції, становище доволі напружене. За ніч у штабі нарахували 30 обстрілів, стріляли з мінометів, великокаліберних кулеметів та зі стрілецької зброї. Найбільше провокацій саме на Донецькому напрямку. І ось ще трохи інформації про цікаві знахідки СБУ в зоні проведення АТО. У Лисичанську на території гаражного кооперативу знайшли схованку із протитанковими гранатометами. У лісосмузі Волноваського району СБУ-вці спільно із військовиками виявили реактивний вогнемет російського виробництва, а у Дружківці затримали громадянина Росії, який зберігав понад 1500 набоїв та вибухівку. На тому у мене всі новини. Віто. Дякую. Дякую, Борисе. Це був Борис Сачалко і новини фронту.